Дякую. Отже, непоганий початок для наших ботарів, і ми поволі просуваємось до другої вправи. Фермерська прогулянка. Небагато, немало, але кожна валіза важить 180 кілограм, і їх потрібно якомога швидше затранспортувати на відстань 15 метрів. Наші хлопці, наші богатирі мають гарний хват і гарну швидкість. Тож будемо сподіватися, що вони покажуть справжній клас гарячим прибалтійським парням. Фермер Вол! Взагалі, фермерська прогулянка – це парне змагання. Але оскільки у нас 9 учасників, то Магнус Кьор буде нести на самоті. Дві валізи по 180 кілограмів – це дуже серйозне випробування. Зазвичай все ж таки вибирають 160-170 кілограмів, а тут аж 180. Сумарно це 360. Подивіться, як масивно вони виглядають. Ну і настільки ж важкі. 15 метрів дистанція. Ліміт часу 1 хвилина. І дивимося, ще трішечки часу залишається у Рамму Меса, як кажуть естонці на стронгменів, Рамму Меса Магнуса Кьора. І ось, пройшов він. Ну що ж, результат може й невидатний. 45,6 секунди. У другій вправі ти обіграв свого опонента, у тебе хороший хват. Як тобі це вдається? Не знаю. Тренування, тренування, ще раз тренування. Ну що ж, ми бажаємо тобі все кращих результатів. Маркус Лейтіс. Цього разу рахувати вже нічого. Виступає він одночасно із Марко Рацом. 37 років Лейтісу і 24 Марко. 13 років різниці між атлетами. Подивіться, як Лейтіс просто летить, пролітає дистанцію 15 метрів. Блискучий час. 12,34 секунди. Чим відповість Марко? Поки що у нього очевидні проблеми. Так, Сергій Конюшок відзначив хват Магнуса Кьора. Ну, Марко значно складніше. Все ж таки молодість, не найкращий помічник у змаганнях стронгменів. І плюс бодібілдинг. Все ж таки там хлопці працюють більше над красою м'язів, ніж над їхньою силою. Ну, ще трішечки треба дотягнути, і 46-14. Більше секунди програє Магнусу Кьору Рац. Ну що, Маркус, це твоя стратегія? Я знаю, що ти в прошлом году побідів, якраз в Естонії на дальність. Я не побідів, я в второй тільки став. Який твій лучший результат був? Там було 22 метри. 22 метри було, але дуже плохое покриття було. Трудний шаг був. То есть сейчас ты в лидерах в этом упражнении? Ну подождите. Так сказал Брикайтис. Еще 6 участников. Хорошо, надеемся. Дуже обережно підходить до своїх результатів Лейтіс. Ну а зараз наступна пара. Це Калєв Кріп і Маркус М'янік. Маркус М'янік, ось він на ваших екранах, включив швидкість. Дуже потужно йде, стежимо за часом. Він за графіком Лейтіса зараз проходить, але все ж таки програє йому і зовсім небагато. Всього лише 0,07. У М'яніка другий результат. Ну і Калєв Кріп поступається відчутно. 25,6 секунди. Ну скажи, ну я знаю, что ты сегодня прилетел, прямо из Перми были соревнования. То есть это вторые соревнования на следующий день. Не сильно идет. Очень трудно. Очень устал. Надо было, может быть, сегодня не выступать, но тушей просто не можешь, надо. Володимиру Рекші випало виступати з дуже сильним опонентом, це Гунар Гімбутас. Ось на згаданих змаганнях, про які говорили Конюшок і Лейтіс, це Giant World Record, прогулянка фермера на дальність, де 22 метри і 5 сантиметрів пройшов Лейтіс. Гунар пройшов більше, 25 метрів і 56 сантиметрів. Подивіться, яку швидкість він демонструє, і він проходить з найкращим результатом. 12,18 секунди. Він випереджає на 0,2 Лейтіса. Ну, а у нашого Володі є певні проблеми. Дві валізи по 180 кілограмів, поки що це занадто складно. І що, головне не зірвати мозолі, 11 метрів і 90 сантиметрів. Трішки зірвав, але в принципі
Ну, вага дуже велика. Важко, звісно, змагатися. Надіюся, в тій праві краще виступити. Ну нічого, попереду ще цілі змагання. Дякую. Ну, ось такі реалії українського стронгмена. На змагання доводиться їхати самотужки, і кермо дещо стирає мозолі. Ну, а зараз і в Олександра Лашина є хороший напарник. Це Відас Блекайтіс. Обоє атлетів зупинили на певний момент свій рух, але Відас знову продовжує рухатися і відривається від Олександра. Він зовсім близький до фінішної смуги. Ще трішечки залишається Блекайтісу, і його результат 21,61 секунди. Таким чином у Блекайтіса четвертий результат. Ну а Олександр Лашин поки що ні, не може продовжувати. 9 метрів його результат. Ну, твої коментарі стосовно фермера? Навіть не знаю, що це було. Взагалі рахував виграти це упражнення. Ну, так і не зрозумів, що це було. Подивимося на результати. Кунар Гімбутас найшвидший із двома валізами по 180 кілограмів у Блекайтіса. Четвертий результат, другий тут Марек Слейтіс, третій Маркус Мянік. Володимир Рекша показав восьмий результат, Олександр Лашин дев'ятий.